Добрий вечір, доброї ночі, доброго дня, в кого що як. Які в мене там приманки. Можна поклошарити. Ніякі. Можливо попросити ці звичайні. В кого вже там лишнє. Буду вдячний. Дочекався селище, будинок. Дивлюся так, 12 рівень самий більший. Будинок добудований. Далі вирішив будувати бібліотеку. Зарядив виробництво деревини і бібліотеку. Якщо лабораторія, а що у нас лабораторія? В самому кінці буде. Хотів запитати у вас поради, а дивлюся, все одно по-іншому не буде. Мабуть, бібліотека перша, а потім йти вже по ті, які залишилися. Значить, все правильно. В кого нема будинка цього рівня, то бачите, як виглядає. Нарешті той будинок побудувався. Що основна подія? Основна подія закрита. Майже з рейтингу мене викинули. Стосовно Алекс ЗСУ. Знайшов тебе в основному твоєму клану. Дивлюся, тебе тут також не було. Трохи менше днів. 5 днів. У нас 9 днів тебе вже немає, в основному немає 5 днів. Знову ж таки, дуже надіюся, з тобою все гаразд. Так само стосовно, як ви мені інколи пишете, чому не видаляєш або видаляй, звільняй місце. Як я можу звільнити цього гравця? Ніяк не можу. На даний момент. Звісно, якщо пройде пару місяців, гравець не з'явиться, змушений буду видалити. Але на даний момент цього не зроблю, не можу. Так, зараз ця подія буде. Кланову ми закрили. У нас якась така дивна справа. Всі місця в кланові ми забрали. Всі місця рейтинг 10. Навіть був рейтинг 11, якщо не помиляюсь. Давно такого не пам'ятаю. Напишіть мені, було в нас таке, не було. Можливо, останній час не грав дуже довго, але такого не пам'ятаю, щоб ми в кланові забрали останнє. Зайняли перші місця. Всі. Такого не пам'ятаю. Так само і в цьому рейтингу ми якось так на перше місце вискочили. Діамант 1, хоча мені не подобається, коли серед тижня ми виграємо, потім на вихідні нам тяжко грати. Краще серед тижня програвати, а не вихідні вигравати. Такі справи. Так само і ця.
Все закрито, окрім рекордів. 11 рівень. І саме цікаво, на першому моєму відео 20 рівнів цієї приманки. А потім час минув і виправили на 22 приманки. Я ще й акцентував на цьому увагу. Поки що нагороди ніякі не забирав. Так само не забирав і цей подарунок умовний. Хочу дочекатися вже ранку завтра, а краще до обіду, а потім забрати вже ці нагороди. Суперзаряди та інше. Хотів вже якось так, головне не забути тепер це зробити. Маю підозру, не дадуть забрати останню. Нема в мене ліцензії на цю епічну, тому надіюся, ви забрали останню. Хороша така нагорода. Остання, великий пакет. В кого прокачані приманки, є ліцензія. Чорні отримати перлини. 13 зірок. Дуже добре. Трофеї скинув свої як ніколи. І дивлюся, суперники. Чим більше скидаєш трофеї, тим все сильніші суперники, умовно. Як прикольно дивитися, коли падає дуже багато нагород. 37-42. Дуже багато. І нагороди, як завжди. Навіть вудка 6 зірок вже була. Нагороди дуже хороші. Та й в основній події також нагороди. Промовчу, далі не буду казати, щоб не набалакати лишнього. Мільйони в мене так різко якось зменшилися. 1 мільйон залишився. Нема можливості золото та риби виловлювати по-правильному, а потрібно. Зараз повернулась можливість клікер встановлювати на вилов приманок за монети, то потрібно це робити. Золота катастрофічно не вистачає. Прокачую приманки на максимальний рівень. І це дуже багато золота вимагає. Непогано так закрилося. Підозрюю, також сильний суперник. Спробувати виграти. Блю Шанель.
Суперник буде вичікувати, а потім буде пробувати. Всім дякую за поздоровлення з Різдвом Христовим. Ще раз вас всіх також вітаю з Різдвом Христовим і з іншими святами. Якщо це у вас не Різдво. Знаю, багато свят в різних релігіях між собою співпадають одночасно. Можливо, у вас якісь інші свята. Також вітаю вас з вашими святами. Жетонів в мене тут катастрофічно немає. Чергова локація, там де в нас загадкової немає. Загадкової немає, а вони відкривають нові локації. Стандарт в грі відбувається. Дуелі мені якось більш-менш далися так на подив. То в тебе міфічно? Ого. Це в тебе там 15 зірок уже. Нічого собі. Це 100% 15 зірок там вже. Як таке взагалі можливо? На 11400. І рівень у гравця не дуже великий. І такі рекорди. Це цікавий гравець, тут зрозуміло. І рівень такий зашкальний. Коли гравець такого рівня і має золоті медальки, то це про все говорить. Скільки там залишилося до 41, 42, 232, 236. Це потрібно буде рекорд робити. Це також не забути потрібно забрати. Це забрати завтра до обіду. Мені цей джекпот колись випаде. Щось нам дуже часто почали ставити лихоманку цих наживок. Дуже часто. З чим воно пов'язано? І також дивлюся в рейтингу по цій лихоманці наживок. У всіх, скоріше за все, з цими наживками великі проблеми, так як втрапляю в рейтинг 1000, в рейтинг 500, рейтинг 1000. Також знову у нас домінування у великому, плановому. Що там, дадуть останню, не дадуть?
Це зараз все відео займе спроба поєдинки закрити. Також читаю ваші коментарі, пишете. Нова система нарахування трофеїв. Також робить свої недосправи. Не хочеться витрачати посилювачі, дуже не хочеться. Якщо в мене був би час, не відео, то не форсував і поєдинки б закрилися б самі по собі. Без особливих. А на відео, якщо буду довго тягнути час, то відео буде нецікаве. Тому змушений з посилювачами грати. Якщо б не відео, то... Так, поєдинок здався. 235, 236. Потрібно буде пробувати рекорд робити. З цим рекордом подія не закриється. Що знову за тормозіння таке? Інтернет. Сонар у мене поганий. І вудка така собі. Дерево не прокачане. Тому зрозуміло, чому такі показники. Суперзаряд. Особливість суперзаряда показувати рекорди менше, ніж без суперзаряду. Не здаєш? Ти там взагалі є? Або в тебе клікер стоїть? Чекаєш, я здам? Незрозуміла поведінка суперника. Не дотягую. $400 потрібно. Багатенько, так повинен сказати. А воно мені взагалі потрібно, той пакет? От постає питання. Воно мені потрібно? З'явилася така обставина, як чорні перлини почали дуже-дуже погано, точніше приманки на чорні перлини дуже погано почали падати з пакетів на даний момент. Тому, можливо, в кого є можливість, хто збирає чорні перлини, є доцільність, звісно, брати ці чорні, ці великі, точніше, пакети на локацію. Щось мені здається, мені цей рекорд не дасть. Той гравець, який рекорди робив, якраз тепер зрозуміло, чому він так
намагався рекорд робити. Бо там потрібно рекорд 11 з чим-то. З чимось мати, щоб забрати останнє. Дерева дуже сильно не вистачає. Нагадаю, якщо б в дереві була прокачана приманка, можна було б. І дерево, і вудка така собі. Можна накрутити вудку, так перлини будуть втрачатися. У мене і так тих перлин не дуже. — 250 не вистачає. Це дуже багато. Дуже багато. Не хочеться перлини, жетони зливати. Не хочеться, це неправильно. Краще збирати на другу загадкову. Та й легендарна не прокачана. І зливати зараз на епічну. Це 100% помилково. Спробувати ще. І чомусь рівень приманки такий не дуже. 7-й рівень, це була якась у нас остання нова. Якщо такий рівень. Епічна взагалі-то повинна бути вже повністю прокачана. По-хорошому. Дивіться, як елітні випадають, коли вони не потрібні взагалі. Дивіться, що з елітними кується. Майже кожне закидання було елітне. Відчуваю, не буде рекорду, але дуже хочеться дістати, і тому воно так. Це саме той момент, коли зливається добро. Встиг віддати поєдинок, не встиг віддати поєдинок. Не вистачає 150. Всього-навсього. Якщо був би рівень приманки більший, рекорд зайшов. Так само, якщо б дерево було прокачано. 120. Мені навіть не вистачить на наступне. Давайте спробую ще один раз. І на тому... Можливо, той рекорд і зайде, але на це ляже дуже-дуже багато посилювачів, наживок. Ще й 4-ті використовую. 5-ті ну давайте 5-ті спробуємо. Таке відчуття, 5-та наживка не покаже результат навіть 4-ї наживки. Перед цим не переб'є рекорд.
Дуже сильно дерева не вистачає. Прокачки дерева. Але і так нагороди з цієї події дуже хороші випали вже. А ця остання така собі. Також є цікава така закономірність, залежність рекорду чомусь від суперника. З одними суперниками рекорди більші, рекорди є, з іншими суперниками немає рекордів. Схиляюся до того, це різниця між силами, скоріше за все, діє. Чим нижча сила, чим більша різниця між силами у суперників, тим результати більші. Або, можливо, в кого як прокачана саме ця локація. Локація добре прокачана, тоді рекорди будуть. Локація не дуже прокачана. Можливо, в комплексі все впливає. До прикладу, таке як бонус для змагань у суперників. Якщо в одного він хороший, в другого поганий, тоді в кого хороший буде рекорди робити. Але мені також траплялися такі суперники, які взагалі ніякі. Таке відчуття, перший день в грі грають, і вони мене одним пальцем роблять. Були такі прикрі випадки. Заходиш на гравця, дивишся, всі локації без про, немає ні бонусу для змагань, нічого немає. І він в мене виграє поєдинок з закритими очима. Давно такого не було. Так, ну що, вистачило в мене? Щось, мені здається, вистачило. Все-таки взяв. Не знаю, воно того вартувало, не вартувало. А суперник так взагалі. Дивіться, що робить суперник. Це сильний клан. Золоті медальки, зрозуміло. Сильний клан. Рекорд загадковий. Уявіть, рекорд загадковий 11. Це зустрів знову суперників з рейтингу. От знову як трапляються. Можливо, це пов'язано якось з новими налаштуваннями поєдинків. Так що не тільки ви зустрічаєте таких гравців, і я також зустрічаю. Топові гравці зустрічаються. І при цьому, при такому топовому гравцю зайшов рекорд. Хоча в процесі казав за зовсім інше. Казав за те, що навпаки, коли зустрічається слабкий суперник, то в сильного рекорди. А можливо і в цього також в тебе були рекорди. Все може бути. Хто його знає? В цій грі більше питань, ніж відповідей. По-перше, а по-друге, кожного дня щось змінюють. В цілому змінюють і змінюють на гірше. Тому повна маячня. Так само, як ти мені в коментарях писав, у всіх іграх дають якісь нагороди, якісь призи до свят.
навіть зараз, в ці свята. А в цій грі абсолютно нічого немає. Так воно і є. А в цій грі нічого не дають, та ще й ти винен залишаєшся. Особливість така. Здається, я вам все показав. Так само давно звернув увагу, у нас прибрали події минулі. Я вам в минулому намагався показувати події, як я граю, щоб ви бачили наглядний приклад, чого досягаю і як граю. Зараз цього не можу показати, подій немає. Тому не можу вам нічого показати. Шкода. Мені здавалося, це також корисне. Вудка. Не заходив у великий. Нема мені що там робити. Давайте при вас спробую. У мене дуже мала прокачка приманок, тому і миттєвих в мене навіть немає. Навіть 11 зірок не можу зловити. Нерідна вудка. Наживку забув вимкнути. Ну як це ти мені дав виграти? Не схоже взагалі. Але все одно не дотягну. Не дотягну. Шкода. В нас ці приманки і минула на місяць, і ця на місяць. Можливо, це помилково. Також можуть змінити.